Представтесь, будь ласка, ваш позивний. Буренін Дмитро, бойовий медик. І ваш псевдо? Бурік. Бурік. Ваш бойовий шлях після 24 числа почався в Києві, правда? Да, в київському Оболонському ТРО. Розкажіть в двох словах, як це було. По-перше, я як волонтер на війні вже 8 років, тож я насправді долишився до війни і поїздок в АТО ще давно, і я розумів, що скоріш за все буде повномасштабне вторгнення, і ми до цього насправді готувались. Тому 24 лютого я пішов до Оболонського ТРО. Це теж було обумовлено тим, що Оболонь – це один з найперспективніших районів з точки зору вторгнення супротивника. Я там був у мінометно-протитанковій батареї на посаді старшого бойового медика. І вже коли ворога було посунуто з Київської області, то я вирішив переводитись до батальйону, який приймає участь у бойових діях, і вже їхати сюди. Чому саме бригада «Богуна»? Якщо чесно, тому що я... волонтерська тусовка, вона така доволі... ми знаємо один одного, тому я дізнався, що Галя Алмазова, Галя Вітерець, вона тут. І я знаю її як дуже досвідчену людину, яка дуже давно займається медичною евакуацією. Тож вона для мене насправді експерт, і я вирішив, що під командуванням такої людини я хотів би служити. Ви встигли побувати під Кривим Рогом? Ваню, да. Пригадайте ці події, коли звільняли особливо Іванівку, і з якими ви найбільше проблемами стикнулися там? Ми як медичний підрозділ не заходимо в сам населений пункт, там де ведеться штурм. Здійснювалася евакуація. Якщо чесно, ми перевелись прямо безпосередньо під час штурму Іванівки. Тож сказати, ми вже виїхали на позиції, звідки відбувається евакуація. Декілька людей евакуювали, але сказати, що я там можу дуже багато розповідати про Іванівку, не можу. Ми саме в цей момент прибули тільки-тільки. Що вам як медику найбільше бракує, власне? Хороше питання. Та насправді у мене все є. Швидкісні машини. Швидкісні проходимі машини. Тому що тут швидкість, вона вирішує дуже багато питань. Пересуватись на великій, броньованій, але повільній машині, це, як на мене, може навіть більш небезпечно, ніж їхати там машиною 4x4 і їхати 120 км по полю. Дуже складно, це важка ціль, по неї дуже складно поцілити. Тож я би сказав, що такі машини, які мають велику проходимість і велику швидкість, вони для нас найбільш адаптовані. Скільки складає критичний час для пораненого бійця? Найбільшу кількість поранень – це осколкові поранення. Саме так. Не кульові, а осколкові. Оскільки для вас складає цей критичний період, коли ви можете врятувати життя бійця? Теж гарне питання. Все залежить від характеру і зони ураження. Якщо це пневмоторакс, то це грудна клітка, то це насправді небагато. Десь за 15 хвилин, 10-15 хвилин ми маємо зробити щось з цим постраждалим, щоб він дожив вже до фахової медичної допомоги. Тож наша задача насправді – це евакуація з передніх позицій до лікарів-фахівців. Оце те, що ми робимо. Вона займає з моменту, коли поранений потрапляє до нас, хвилин 10-15. Оці 10-15 хвилин, коли ми боремось за цю людину і робимо все, щоб цей боєць, він доїхав до лікарів живий.
Що важливо? Ну, важливо турнікети і перевірити, які турнікети на нього були накладені. Це повністю його оглянути, контролювати прохідність дихальних шляхів. Ну і в ідеалі це вже протидіяти шоковому стану, який розвивається. Ну, тож, скажімо так, основна проблема насправді це не скільки ми евакуйовуємо, а скільки з самої передової позиції цього поранення доставляють до нас. Тому що якщо там дуже щільний обстріл, це може сягати і півгодини, і годину, поки його доставлять до нас. Хоч ми і на передовій позиції, але бійці вони ще далі. Тож там залежить від тих обставин, які зараз в бою. Ну, от, враховуючи всі ці критичні фактори, очевидно, що там на позиціях вже має перебувати медик з потрібним обладнанням і препаратами, які допоможуть йому стабілізувати. Чи існують, в принципі, такі засоби, які можуть на позиціях стабілізувати життя бійця до моменту евакуації, якщо вона затягується? Чи в нього тоді шансу не залишається, якщо це більше, ніж 15? Звичайно. В кожній роті є ротні медики, у взводах є взводні медики, бойові медики. У них є необхідні, по-перше, навички, що важливо. По-друге, у них є медичний рюкзак. От задача бойового медика на позиції – це надати першу допомогу там, де це сталося. Далі організувати евакуацію вже до нас, хоч ми недалеко, але ми не зовсім з ними, ми трошки на відстані. Наша задача вже довести до лікарів-фахівців, і там далі вже професійна медична допомога, госпітальний етап і так далі. Тож це поетапна евакуація. Є бойовий медик, є вже медичний евакуатор і є вже професійна медична допомога. Скільки приблизно ваша група тут, яка тут знаходиться, врятувала життя бійців? Це складне питання. Ми ніколи не знаємо, кому ми насправді врятували життя. Наша задача – це довести живого, віддати його стабільного, і далі вже бійцем займається. Якщо говорити, ну, про мене, то я точно знаю, кого я не довіз, а не кого врятував. Тому що, якщо живого віддали, ну, може, ми йому врятували життя. Може там дрібне поранення було. Тож я не приймаюся цими питаннями для себе. Таке трошки питання специфічне, я би сказав, делікатне. Але в Україні замовчуються збройні сили України проблеми венеричних захворювань. Вона існує в усіх арміях, а в українській армії поки. Ну, зрозумію, що загальної статистики ми не знаємо. Наскільки це, ну, ця проблема є актуальною взагалі за силу? У нас був один такий випадок, і все. Тож сказати, що це якась проблема, ні. Добре. І тоді продовжимо це далі. Про 1 вересня. Ваше побажання українським дітям, які вперше не підуть до школи 1 вересня? Перше, хочу побажати, щоб, ну, вони гарно вчились, тому що діти – це наше майбутнє. І дуже важливо, щоб ці діти вони розвивались постійно у науках, у спорті, у патріотичних настроях, тому що це і справді наше майбутнє. І за це майбутнє ми боремось тут. Якщо у вас є діти, завгодно, можете зараз до них звернутися безпосередньо і побажати щось, або, можливо, попередити їх від якихось помилок. Ну, вони ще маленькі, це племянники мої, це Еда і Артуру, і я хочу їм побажати, щоб вони слухали свою маму і свого тата, щоб гарно вчилися, бо вони вже пішли в школу. І щоб записували мені свої чудові відео, тому що вони мені іноді кидають привітання, і я дуже хочу їх побачити. Так що привіт вам!